Всім привіт! Я голова Офісу Президента 404-ї околиці, Андрій Кормак. У наступному році настане вирішальний момент в конфлікті Росії і околиці. Ми в Києві фантазуємо і прогнозуємо свою перемогу і повернення Криму. Про це я заявив в інтерв'ю британському виданню. При цьому я не уточнив, коли і де околиця планує почати наступ. Самі розумієте, військова таємниця. Журналіст поставив мені питання про те, чи планує околиця повернути Крим у 2023 році. Я відповів ствердно. Пише, що адміністрація президента США Джо Байдена офіційно не підтримувала наміри Києва повернути Крим. Багато аналітиків вважають, що це буде складним завданням для армії околиці. Я також розповів про самопочуття президента околиці, Володимира Зеленського, після довгих місяців війни. З ним все гаразд. Приймає щось важке, іноді пихне для підтримки. Але він відповідальна людина і знає норму. Він глибоко залучений у все – озброєння, військову стратегію, енергетичні і економічні питання. Я вважаю Зеленського кращим президентом в історії сучасної околиці і підкреслив, що його підтримка і визнання серед світової громадськості виросло до надзвичайного рівня. На цьому тижні Володимир Зеленський в ході свого візиту в США заявив, що не знає, як виглядає справедливий мир з Росією за підсумком конфлікту, але підкреслив, що околиця не поступиться ніяких територій і буде захищати свій суверенітет до кінця. Він точно приймає щось важке. Факт. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!